Я вітаю наших телеглядачів. Непереможний вітер продовжує працювати для вас. Наша ключова мета, як я вже зазначала це раніше, надати вам ту інформацію, яка може бути корисною прямо сьогодні, прямо зараз, або інформацію до роздумів. До речі, якщо ви маєте чим поділитися з нами, то є зворотній зв'язок, і ми готові реагувати на ті інформаційні повідомлення, які приходять від вас, аби розказувати, чим живе регіон, і робити це професійно, аби це була перевірена інформація з достовірних джерел. В нашій студії зараз Олег Миколайович Рибальченко, директор департаменту охорони здоров'я обласної військової зараз адміністрації. Доброго дня. Добрий день. Дякую за можливість спілкуватися. Олег Миколайович, здоров'я – це те, що і там потреба його підтримати на належному рівні, те, що відкласти не можна, це точно не можна зробити після перемоги. Тому спасибі, що будете говорити з нами сьогодні, аби мешканці всього регіону, ми вже тепер розказуємо на всю область, сітка мовлення дозволяє про те, як працюють медичні установи Кіровоградщини. Чи в такому ж режимі, в такому ж об'ємі, в такій же логістиці, як до воєнного часу, чи в зв'язку з цими обставинами довелося якісь речі скоротити? Так, дякую за питання. Дійсно, лікувальні заклади області працюють, можна сказати, в штатному режимі, але з певними особливостями. Особливості воєнного часу. Ці особливості пов'язані з тим, що всі заклади зараз акцентуються на залученні більше хірургічної служби, і вони є в постійному доступі. Чергові хірурги, травматологи, ті, хто можуть працювати з травмами на випадок необхідності. А крім того, частину ліжкового фонду резервуються чи знову збільшуються для того, щоб надавати медичну допомогу за потреби всім необхідним тим, хто звернеться. Тому є певні особливості, і дійсно вони зараз витримуються. Є певні особливості саме з приводу логістики, те, що ви спитали. Мова йде про те, що так, як і було раніше до війни, в принципі всі заклади працюють за такими же самими правилами, але дійсно вони тепер можуть надавати медичну допомогу в більш розширеному спектрі. Тобто мова йде про те, що якщо є необхідність надавати медичну допомогу з певними напрямками, які раніше не контрактувалися Національною службою здоров'я, заклади, в яких є відповідні лікарі, але не мають пакета, здатні і можуть надавати таку медичну допомогу. Мова йде про спеціалізовані види допомоги, наприклад, хіміотерапія, наприклад, якісь особливості, які раніше концентрувалися за логістикою тільки в певних лікарнях, зараз в зв'язку з обмеженням доступності, для того, щоб наші пацієнти не рухались в окремі там лікувальні заклади, це все можна організувати безпосередньо в найближчій лікарні. Ви знаєте, дуже важка, складна робота зараз, але, мабуть, це іще й здобуття певного досвіду, правда? Це як, скажімо, там, ну не знаю, важко прийняти, але дистанційне навчання навчило нас працювати дистанційно і бути ефективним. Так і в цьому випадку, можливо, якийсь досвід залишиться після цих подій. Про забезпечення лікувальних закладів всім необхідним, є витратні матеріали, які розходуються, і чи є можливість зараз їх поповнювати належним чином, чи всього вистачає? Ну, на сьогоднішній день до війни лікувальні заклади могли надавати медичну допомогу в автономному вигляді, забезпечені заклади складали близько там 5-10 діб для того, щоб спокійно надавати медичну допомогу в умовах воєнного часу. Цей обсяг запасів має бути збільшений до місячної потреби. Більше заклади це вже зробили. Частину зараз намагаються це зробити. З цим є певні труднощі. Це пов'язано з тим, що змінилася логістика. Наші оптові склади медикаментів, де придбавалися ліки, вони, в принципі, розташовані були там в Запоріжжі, в Харкові. Тепер логістика змінилася. Ми використовуємо Київ, Одесу, Львів. Ну і додатково допомагає нам, безумовно, гуманітарна допомога для того, щоб збільшити свої запаси. Але, в принципі, так як і було для наших мешканців, всі ті ж самі умови, які були перед війною, вони зараз майже зберігаються. Я не знаю, чи маєте ви такі можливості, такі інструменти, але чи все-таки моніторите ситуацію в мережах аптечних? Яка вона? Так, ми моніторимо цю ситуацію. Мої колеги з Держлікслужби окремо займаються цим питанням, але насправді це більше зараз турбує населення, ніж стан саме лікувальних закладів, оскільки, безумовно, в умовах ажіотажу і зміни знову ж тієї ж самої логістики, про яку я сказав, в аптечних закладах зникли деякі ліки. Зараз можемо говорити про те, що постачання інсулінів поновлене, працює державна програма «Доступні ліки». Особливості в цьому
періоді цієї програми, що, наприклад, інсуліни відшкодовуються 100% для пацієнтів, будь-які інсуліни. Особливостями є, що можна отримати рецепт не тільки в електронному і отоварити його, а й в паперовому вигляді. І особливостю є, що в самій назві рецепту може бути визначена або міжнародно патентована назва, як було зазвичай, або безпосередньо термін дії самого інсуліну. Тобто, за нашою класифікацією, короткотермінові, довготермінові. Тобто, можна навіть так виписувати рецепти, для того, щоб пацієнта було більше можливості обрати саме той інсулін, який є в наявності аптек, який відповідає до класифікації, для того, щоб життєво важливі ліки були в наявності. На сьогоднішній день, за даними Державної служби якості лікарських засобів, в області в аптечній мережі, тобто для населення в свободному доступі, є близько 70% всіх необхідних ліків, які зазвичай і раніше були. Слід зауважити, що на початку війни, до війни, в наших мережах було десь 85% від загального асортименту, який мав би бути. Особливістю зменшення чисельності, а крім того, що ми сказали, з труднощами доставки, є ще питання, що зараз всі оптові дилери працюють за попередньою повною оплатою, і це зрозуміло ускладнює ситуацію, особливо для невеличких аптечних закладів, які знаходяться в маленьких регіонах, в маленьких селах або в районних центрах, тому що їм потрібно просто збільшувати свій обсяг фінансування для того, щоб більше купити і персоніфіковано, гарантовано викуп цих ліків, оскільки раніше було, викуп був по мірі надходження цих, а зараз вони мають наперед викупити весь необхідний асортимент. І є проблема з препаратами щитовидної залози, але, слава Богу, вже на цьому тижні вона поступово розв'язується. Майже місяць в області не було препаратів L-тероксину і U-тероксину, і тільки цих поки що не було в вільному доступі. Відповідно, зараз вже оптові дилери завезли ці ліки і розповсюджують. В великих містах вже є, і, власне, своєю логістикою, в свою мережу вони заповнять цю потребу, необхідність, тому ця ситуація вирівнюється. Серцево-судинна група препаратів теж належному рівні забезпечення? Так, серцево-судинна група в належному вигляді була завжди. Питання ажіотажу, на жаль, було. І, в принципі, люди, зрозуміло, запаслися ліками і спустошили полиці аптечних закладів. Але ще раз повторюся, що з точки зору лікаря є міжнародна непатентована назва, тобто безпосередньо діюча речовина. Тобто один лікарський засіб можна замінити на інший. В принципі, такого асортименту достатньо. Але пацієнти, зрозуміло, звикли вже до торгівельних назв, саме цього виробника, і хочуть саме ці ліки, які вони довгий час приймають. Поступово-поступово мережа все ж таки наповнюється за рахунок зміни логістики з інших вже напрямів. Тому, в принципі, я думаю, що поступово-поступово ця ситуація буде вирівняна. Олег Миколаївич, мені не доводилося стикатися за цей період, але я роблю провожу паралелі, аналогії з тими, хто надає послуги. Є майстри, які повиїжджали з Кропивницького, чи області, чи загалом України. Так само, можливо, є така ситуація із лікарями, або якийсь ускладнений зв'язок з сімейними лікарями. Як сьогодні працює ця мережа? І чи обов'язково, наприклад, є люди тимчасово переміщені, які не можуть дозвонитись до свого лікаря, або той дав рецепт, або якусь рекомендацію? Як от саме ця ланка працює? Спочатку треба говорити, продовжу тему аптечних закладів. Були проблеми в тому числі, що частина аптечних закладів зачинялися на певний період, але працювали обмежений час. Поступово вони відновлюють свою роботу і, в принципі, в звичайному режимі починають працювати. Поза межами комендантської години, зрозуміло. З приводу лікарів, дійсно, частина лікарів зникли, тобто вони або виїхали за кордон. Це невелика частина, загалом по області це дуже невпливова частина на організацію медичної допомоги, але треба сказати, що багато лікарів і приїхало з сусідніх територій, ми з задоволенням взяли їх на роботу і таким чином компенсували дефіцит лікарів, який, в принципі, і залишається на рівні того довоєнного часу, який був.
Слід сказати, що в цьому році буде вже випуск Донецького національного університету і з інших вищих навчальних закладів медичних до нас будуть перерозподілені лікарі-інтерни. Зрозуміло, що це ще не самостійні лікарі, але з часом, вони вже мають диплом лікаря і можуть надавати медичну допомогу. Тому, в принципі, ситуація залишається такою, на тому ж рівні, якому була перед цими подіями, але якихось катастрофічних змін в кадровому складі немає. Тобто, дайте інструкцію, якщо не можна дзвонити своєму лікареві, що треба зробити? Далі про ситуацію, пов'язану з організацією медичної допомоги, особливо на первинному рівні. Дуже важливо, що на сьогоднішній день, в першу чергу, безвідмовно надається медична і має надаватися медична допомога. Якщо виникають питання, можна звертатися до органів влади, на нас безпосередньо. Тому що будь-який пацієнт, який має декларацію, не має декларацію, немає документів, є внутрішнє переміщення особою, у випадку необхідності організації медичної допомоги, її отримає. Угу. Не дивлячись на відсутність чи наявність якихось документів, так має бути, так зараз є і так воно передбачалося навіть з умовами реформами. Особливо зараз це відчутно, тому якщо є потреба надання медичної допомоги, пацієнт її отримає, не маючи там документів, не маючи якихось офіційних декларацій і всього іншого. Зрозуміло, що частина офіційних речей, в тому числі рецепти, все інше передбачають наявність саме декларації з сімейним лікарем. Зараз, в принципі, відбуваються певні зміни. Одразу скажу, що не обов'язково зараз внутрішньо переміщеним особам отримувати перезаключення договору. Це на їх розсуд, це не обов'язкова умова. Вони можуть лишитися зі своїм лікарем, якого вони визначили попередньо. І цей тимчасовий період він може бути скільки завгодно на весь період воєнного часу. Тому в таких випадках, в принципі, все одно їм надаються рецепти, виписуються документи, направлення на необхідні консультації, тобто з цим особливих проблем немає. Плюс, я думаю, що ми залучимо ще міжнародний мобільний госпіталь, і вони будуть теж надавати медичну допомогу у вигляді прямо видачі лікарських засобів для того, щоб пацієнти, які навіть не мають там якихось можливості купувати ці ліки в аптечному мережі, отримували їх безкоштовно. Тобто спростили ситуацію максимально? Максимально, да, спрощуємо. Ще одне питання про підготовку наших медичних закладів. Дай Боже, щоб нам не прийшлося, але тим не менш маємо бути готові, як ми свого часу готувалися до ковіду, так, до чергових хвиль, які були прогнозовані, до роботи, скажімо так, в умовах, коли доведеться мати справу зі специфічними травмами, з травмами воєнного саме часу. Лікарні профільні, але чи можуть вони зараз уже якось підготуватися, аби надати і таку допомогу теж? У нас вже минув місяць такого періоду, ми вже підготували лікарні, будь-яка багатопрофільна лікарня, яка здатна надавати медичну допомогу як цивільним, так і військовим, в тому числі, наприклад, на необхідності вогнепальних поранень, будь-яких інших складних травм, може надавати цю допомогу, є відповідне рішення. Тобто будь-яка лікарня, яка здатна надавати медичну допомогу, буде її надавати. Угу. Таких лікарень багато в області, оскільки будь-які багатопрофільні лікарні фактично мають досвід, наявність хірургів, травматологів, всіх інших фахівців, і навчання вони вже пройшли. Зрозуміло, обладнання і специфічні препарати. Ось я про що зараз. Препарати лікарські. Про препарати ми говорили на цей період. Це специфічні ліки, не хочу про них говорити, але ми розуміємо, про що йде мова. Це група знеболювальності, це запаси крові і все інше, безумовно, в лікарських закладах є. І ми передбачаємо необхідність їх збільшення для того, щоб вони були в вільному доступі за необхідністю в межах навантаження лікарні і в межах збільшення можливого навантаження лікарні там майже на 20-30% вони будуть здатні надавати цю медичну допомогу. Це є і з цим працюють. Олег Миколаївич, і ковід, тому що це відійшло на якийсь там аж план, але тим не менш ті знайомі лікарі, яких я маю в своєму оточенні, кажуть, що ні, не час розслаблятися, і все-таки треба пам'ятати, що всі вимоги, наскільки це можливо, сьогодні треба їх дотримуватися. Це правда. Дійсно, ми мало про це говоримо в засобах масової інформації, на жаль. Насправді люди продовжують хворіти, особливо не вакциновані. Це все правда. Якщо ви звернетеся в будь-яку лікарню, ви знайдете там пацієнтів. Зараз єдине, що ми вже не затримуємось логістики, на жаль. І в будь-якій лікарні, де є реанімаційне відділення, де є невизначені лікарні, займаються лікуванням ковіда, будь-яка лікарня, де є пульмонологи, інфекціоністи, вони вже лікують. Таким чином, в принципі,
та ж сама чисельність людей просто розпорошена по лікувальним закладам області, але, на жаль, до 20 людей знаходиться в умовах реанімації інтенсивної терапії. На жаль, ми маємо втрати, такі самі, які були, і долучилися, на жаль, до цього моменту ще будь-які організовані колективи, ну, не виключенням є живі люди, які долучені до Збройних сил України. Mm-hmm. Відповідно, військові, які, ну, теж хворіють, які дуже тісно спілкуються, це дуже нас турбує. В тому числі і там громадські об'єднання, і територіальна оборона, які є військовими частинами. В них, на жаль, теж виявляються випадки захворюваності на ковід, і іноді вони досить складні. Ковід виглядає сьогодні інакше, бо всі сподіваються, що омікрон, він легше переноситься. Так, ковід виглядає інакше, дійсно омікрон переноситься легше, в них є особливості, які були, пов'язані з тим, що хворіють більша чисельність людей, але при цьому хворіють легше. Угу. При тому, що невакциновані хворіють достатньо важко і, в принципі, на жаль, вони йдуть по тому ж сценарію, який був і всіми попередніми хвилями, з киснезабезпеченням, з реанімаціями, і це дуже неприємно в такий важкий час і ще двійне навантаження отримати, так, подвійне, з приводу в тому числі і лікування хворих на ковід. Сьогодні вакцинуватись можна? Чи зараз це безумовно можна. Так, всі лікувальні заклади дають можливість вакцинуватися. Ми зменшили розташування пунктів вакцинації, центрів вакцинації, щоб не скопичувати людей в якісь поза межами лікувальними закладами. Але, в принципі, будь-яка лікарня, будь-яка амбулаторна ланка забезпечена необхідною чисельністю вакцин і в вільному доступі вони. Тому, хто ще не зробив вакцинацію, зараз знов весна. І ми розуміємо, що це теж може бути природнє загострення епідемічної ситуації, звичайно. Тому бажано завершити курс вакцинації або почати його, якщо ви не вакциновані. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні, за корисні, дуже дійсно речі, які прозвучали тут. Я бажаю нам усім здоров'я під мирним і тихим небом. Навзаєм. А ми продовжуємо працювати і чекайте від нас нової свіжої порції інформації, яка, я сподіваюся, буде доречна вам зараз. І вітер непереможний.